Змінюють світ на краще і дають можливість мати родину. Сьогодні у міськраді до дня усиновлення, що відзначатиметься 30 вересня, вітали прийомних батьків. Кожен з них свого часу наважився на відповідальний крок – взяти в сім'ю дитину. Хтось всиновлював одразу декілька малюків. Ці люди визнають, часом буває важко, але їхнє завдання – показати малечі, що в світі існують тепло і турбота. Зараз в Дніпрі 85 родин, які пройшли шлях всиновлення. В этом году 35 семей еще будет усыновлять детей, и 46 детей рассматриваются вот, на сегодняшний день. Мы взяли ребенка, уже мы шестой год как приемная семья, всякое бывает, ну, честно скажу. Ну это счастье, ну, это наше все, это наш родной ребенок, которого мы любим, обожаем, для которого мы живем, для которого мы сделаем все, что мы можем.